Доброго ранку! На каналі «Подія Центр» випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Зима, що нас змінила. Захист такої назви відбудеться сьогодні в 13-й годині в Хмельницькій школі образотворчого мистецтва на Проскурівській, 65. Проект організували до 5-ї річниці Революції Гідності. Під час заходу презентуватимуть фотографії з подій Хмельницького та Київського майданів Незалежності та перегляд короткометражного фільму «Зима, що нас змінила». Про це повідомив спеціаліст роботи з молоддю комунальної установи «Молодіжний центр» Максим Мужичук. За його словами, участь у заході братимуть учасники Революції Гідності у Києві та Хмельницькому. Українська революція із такою назвою у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва відбудеться відкриття виставки фотографій українського журналіста Міжнародного інформаційного агентства «Асоціація преси» Мстислава Чернова. За словами директора музею Віталія Савіна, виставку присвячено до Дня Героїв Небесної Сотні. Відкриття відбудеться сьогодні о 16-й годині. Автором виставки є Мстислав Чернов, це міжнародний журналіст, який працює у Associated Press, сам він родом з Харкова, але зараз живе і працює у Європі. Він, окрім Революції Гідності, висвічує багато різних подій на Ближньому Сході, а також у Європі. До експозиції вийшло 60 найкращих робіт, які були відзняті у лютому 2015 року. 35 нових випадків кору фіксують на Хмельниччині щоденно. Такі дані наводить лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Лариса Калінер. За її словами, за минулий тиждень в області на кір захворіло 244 людини. Лариса Калінер каже, кір реєструють у всіх районах. Найбільше хворих у місті Хмельницькому – 373 та в Кам'янець-Подільському районі – 185. Головний лікар Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Піддубна додає, за вихідні до них доправили 24 хворих з діагнозом кір, серед них 13 дорослих та 11 дітей. Загалом цього року на кір захворіло 1542 людини. Нагадаю, за минулий рік в області було зафіксовано 1324 випадки кору. День рожевої сорочки. Загальноміська акція з такою назвою відбудеться в обласному центрі, розповідає голова правління громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Леся Романюк. Каже, учасники акції зможуть висловити свою позицію щодо проблеми цькування в навчальних закладах. За словами Лесі Романюк, активісти прийдуть мирною ходою у центрі міста. Ми будемо йти з дуже цікавими рожевими плакатами, рожевими прапорцями. Усі учасники акції будуть мати на собі елементи рожевого одягу. І також у нас, я думаю, що це корисно для міста не лише в тому плані, що можна вийти і проголосити про те, що права і свобода будь-якої особистості є в пріоритеті. І кожна людина, яку турбує проблема насильства в нашому суспільстві, проблема булінгу, може долучитися до цього. Ця проблема, вона турбує як учнів, так вчителів, так і батьків. Ми думаємо, що буде багато людей, буде багато учасників. Акція розпочнеться 28 лютого о 14-й годині на Майдані Незалежності. Завершиться на площі поблизу муніципального кінотеатру імені Тараса Шевченка. Юнацькі регбійні команди 2004-2007 років народження змагалися в Ірпіні Київської області на турнірі, присвяченому 30-й річниці виведення військ з Афганістану. Тренер Хмельницького регбійного клубу «Буревісник» Олександр Мігунов повідомив, організували змагання Федерація регбі Київської області, Ірпінська дитячо-юнацька спортивна школа та Українська спілка ветеранів Афганістану. У підсумку зіграних матчів у віковій групі 2004-2005 років народження перемогла команда Київської області, другими були гравці Київської «Дарниці», третє місце посіла хмельницька команда, а в віковій групі 2006-2007 років хмельничани перемогли, друге та третє місця посіли дві ірпінські команди. Чемпіонами з футзалу Кам'янець-Подільського району в першій лізі стали гравці команди «Лідер» Гуменецької ОТГ, на другому місці – «Октава» Слобідки Рехтівської, на третьому – «Фенікс» села Довжок, повідомляє організатор змагань Віктор Дорош. За його словами, кращим гравцем чемпіонату району визнано Миколу Ільчишина з команди «Октава», найрезультативнішим гравцем – Сергія Кухаря з команди «Лідер», а кращим голкіпером визнано воротаря «Фенікса» Василя Невруца. На цьому наш випуск завершено. Ефір каналу «Поділля Центр» продовжить твій ранок. Ми на цьому з вами прощаємося до 13:30.